В ефірі телеканалу UA Тернопіль ви дивитесь програму «Файний ранок», де відбувається ритуал файного ранкового прокидання із двома ранковими ведучими. І не тільки. Дійсно, друзі, вона обійшла 15 досвідчених суперниць. Молода тернопільська вихователька Ольга Клюкос перемогла у конкурсі «Вихователь року 2019». І вона вже завітала у нашу студію. Доброго ранку, пані Ольга. Я одразу внесу поправочку. Так. Я зробив помилку через свою неуважність. Пані Оля вихователька, так. А моя мама Оля, мама вчителька. Я думаю, мама тобі пробачить. Мама пробачить. І Оля теж пробачить, що я отут перед нею так вже піруети кругові роблю. Ти уявляєш, що ти в дитячому садочку. Так, так згадуєш. Що робити? Дивіться, я буду сьогодні взагалі в ролі такого наочного прикладу вашого безпосереднього підлеглого. Якщо це можна, вихованця, якщо це можна так назвати. От що зробити з хлопчиком, який постійно крутиться на стільці, і що ви йому не скажете, він скаже, а я так хочу. Як боротися з неслухняними дітьми, так, які зовсім не хочуть слухати? Потрібно їм давати цікавіші набагато завдання. От я вас зараз можу, наприклад, запропонувати вам піти зробити вашій колезі кави. Це прекрасна ініціатива. Дуже дякую, це був ранок четверга, 3 жовтня. З вами був Михайло Павленкий, Ірина Прокопишин та Оля Мисак. Так? Все вірно? Ні, неправильно, Клюкос. До побачення, я йду робити каву. За кавою, а ми спілкуємося. Пані Олю, дійсно, це почесне звання, кращий вихователь 2019 року. Які критерії відбору вихователів, так і які були суперниці? Бо багато статей, які вже написані про цей конкурс, говорять, що це досвідчені вихователі Тернополя. Так, мабуть, важко було перемогти. Так, важко. Взагалі, можна сказати, коли я зайшла, я так, знаєте, сіла, як була як натягнута струна, тому що людей було дуже багато, як потім вже виявилося, це була ще група підтримки. А людей було понад 40, і ти розумієш, що у декого є досвід роботи понад 30 років. У мене всього лише 3 роки досвіду роботи. Але з цими 3 роками я все ж таки змогла здобути перемогу. І так було дуже важко. Було у нас 3 випробування. Перше випробування – це була самопрезентація. Ми її могли підготувати протягом того часу, який у нас був. Тобто завчасно. Тобто до конкурсу? Так, до конкурсу ми готували. Він був у вільній темі, просто нам необхідно було висвітлити деякі питання. Але саме креативно, творче, цікаво. Ну і відповідно, коли я висвітлювала свою свою самопрезентацію, я намагалася це зробити так, як ми робимо у садочку, щоб було цікаво, використовуючи пошукову дослідну діяльність. У мене була карта, і я себе мене така самопрезентація називалася «Територія». Пізнання нової території. Угу. Тобто я була як нова територія і відповідно відкривала частинки себе і подавала це журі. Друге випробування у нас було педагогічна ситуація. Кожен конкурсант підходив до журі, витягував педагогічну ситуацію, на публіку її зачитував і відповідно зразу ж давав відповіді, як би він її вирішив, які методи, прийоми застосував це для вирішення. Це вже не було підготовлено, ні. Це вже був такий своєрідний сюрприз. Так, так? Нам навіть не давали переліку цих ситуацій, тобто нічого. Просто ми знали, що нам, що ми маємо, як ми маємо відповісти на це питання і використовуючи які відповідно методи, прийоми. До речі, скажу за це питання, дуже багато було, хоча 3 роки працюю, але майже усі педагогічні ситуації, які от конкурсантам попадалися, в той чи інший період часу відбувалися і в мене в житті з моїми вихованцями. Тому я не скажу, що це було дуже важко, звичайно, підібрати правильну відповідь, це було не так вже просто, тим більше, коли на тебе дивиться стільки людей. Але я скажу так, це буденність нашого життя вихователів, і тому це не було таким же аж важким запитанням. І третє, це було написання вільного есе. Під час написання вільного есе ми також теми не знали. Усіх гостей, які підтримували конкурсантів, попросили вийти. Ми залишилися самі, нам роздали ручки і листочки, і вже аж тоді нам задали тему. Тема есе була «Вихователь покоління Z». І ми висловили свою власну думку, тому що це було вільне есе, там не було ніяких
Грамі, можна сказати. Наші есе зібрали, і журі конкурсу пішло вирішувати, хто ж все-таки переміг. Скільки часу це тривало, оце хвилювання, так, перед оголошенням результатів? Ну, десь 15-20 хвилин, тому що вони поки перечитали у ті всі есе, поки дійшли згоди, хто ж виграв. У нас було 3 переможці. Були усі конкурсанти нагороджені дипломами та певними призами. Вибрали 3 переможці. І ще було дуже багато креативних, творчих людей, і тому вони не могли їх оминути, і здобули декілька номінацій, і відповідно тих людей нагородили номінаціями. Зрештою, мабуть, ви не очікували на перемогу, правда? Чесно скажу, що я зовсім не очікувала. Я все ж таки, напевно, коли сказали, що не могли обійти стороною творчих і креативних, я більше очікувала на номінацію. Угу. Я, чесно кажучи, була готова отримати номінацію. І коли оголосили першу, другу, третю, і я вже так, знаєте, сижу, я вже чекала того. І номінації закінчилися. І в мене, чесно кажучи, таке трішки розчарування було. Я вже так сіла, не очікуючи. Ну, бо я все ж таки очікувала, що будуть більше надавати перевагу людям з дуже великим досвідом, з певними номінаціями. Тому що для мене це перший конкурс такого рівня. Там були справді вихователі, які мали багато перемог здобули, і які перемагали у різноманітних конкурсах. І я все ж таки не очікувала. І тут назвали третього вже переможця, друге місце, третє. І я навіть не розраховувала, що я буду перша. І називають ТДНЗ номер 3. Я навіть не звернула на це увагу, що 3, що мій заклад назвали. І вже коли виголосили моє ім'я, я так скажу, чесно? Не повірили? Ні, не зразу повірила, тому що це справді було неочікувано. Це дійсно дуже круто. Якщо доповнити інформацію про сам конкурс, то сьогодні відбуватиметься нагородження, так? Угу. Я думаю, ви тут вже засумували, а у вас так розмова. Ні в якому разі. Ми чекали на тебе, так Олю, і на для кава. Вас кава. Дякую. Поки що поставлю вам біля ніг ваших прекрасних. Я упустив суть розмови, я упустив нитку. Я тобі розкажу. Коротко ти мені розкажеш, але так, щоб я хоча б одне питання гості задав. Будь ласка, що тебе цікавить? На чому ви закінчили? Ви закінчили на тому, що сьогодні відбуватиметься церемонія. Ми поговорили про конкурс, так. Ви поговорили про конкурс. А конкурс взагалі для вас важкий був чи не важкий? Важкий, напевно, в плані, що це для мене був перший конкурс такого рівня. Взагалі. В нас я це тільки все. Брала участь на базі нашого закладу. У конкурсах здобувала перемогу у всіх конкурсах, але це було тільки на базі нашого закладу. А на такого рівня конкурс був вперше, і тому це було нереальне хвилювання. А я ж кажу, і ще було, придавало цьому хвилюванню те, коли ти заходиш, а там сидять справді, можна сказати, метри своєї справи. Люди з таким педагогічним досвідом, з такими знаннями. Я кажу, я сиділа на початку так, як натягнута струна. Вже як почався конкурс, вже трішки відійшла, вже легше стало. Оля, якщо говорити безпосередньо вже про вашу роботу, скільки діток у вас в групі зараз, так? І мене цікавить той момент, як правильно налагодити контакт з дитиною. Тим паче, якщо дитина не зовсім спокійна, якщо вона гіперактивна, так? І, як то кажуть, в народі всюди її багато. Як це правильно робити? У мене в групі... Цікавіше завдання. Ти зробити каву. Молодець! У мене в групі 38 дітей і ходить 31-30. Справді, в нас кожного місяця середня статистика відвідування – це 30 дітей. У нас, можна сказати, навіть з ясільної групи так повелося, що в нас почалася ходяча група, реально ходяча група, дуже велика кількість дітей ходить. Як справитися з непосидючою дитиною? Це перш за все твій помічник. Це в всьому твій помічник. Роздавати олівці, роздавати зошити, допомагати так. І обов'язково його за це хвалити, винагороджувати. В мене теж в групі є такий Устимчик. Мама. Він надзвичайно гіперактивна дитина. Він просто, отак, як ви кажете, шило. Він таке шило. Але він, насправді, він дуже щирий, він добрий. І він того хоче. Він хоче, щоб йому задавали різноманітні завдання. Цікаві. Він хоче допомагати, так? Він, ну, не тільки допомагати, він хоче бути всюди. Оце його. Я його навіть деколи кажу, от з тим я зараз відходжу, а ти в нас вихователь. Я там іду до дітей, в мене вмивають,
вчиться, а він в спальні вихователь. І це, повірте, дисципліна. Садочок – це те місце, де дитина може вже сформуватися, де ви можете помітити в дитині якісь певні лідерські якості, так, певні задатки до творчості чи якихось інших? Безумовно. Це вже є і навіть не старшої групи, вже починаючи з молодшої. У нас були такі дівчатка, хлопчики, які самі збирали собі команду, які хотіли грати, які самі вигадували, оце ж старша група, вони вигадують самі свої ігри. І ми цьому не суперечимо. Якщо дитина хоче себе проявити, звичайно, будь ласка, я сама пограю в її гру. То є це безумовно. В нас на роботі, в нашій файноранківській команді є власне журналісти, які теж мають маленьких діток. І часто, коли ми говоримо про якісь такі моменти у садочку, у школі, зокрема у садочку, так вони говорять, що є така певна проблема, коли віддали дитину у садочок, дитина дуже важко переживає цю розлуку з мамою. Як правильно пережити цей період? Які поради можете дати і батькам, зрештою, як чинити у цьому випадку, коли дитина ні в якому разі не хоче йти в садочок, бо от без мами не хоче і все. Ну, я можу сказати, що я почала свою роботу з ясільної групи. Ось там це така найбільша, можна сказати, проблема, тому що діти були тільки з найріднішими, і тут їх віддають, можна сказати, чужій тьоті. Головне, перш за все, і батьків налаштувати, і щоб дитина, бути настільки щирим, щоб дитина повірила справді, що ти не чужа тьотя, а що ти як рідна мама. Зараз мені легко про це говорити, тому що це вже четвертий рік, вони біжать, і навіть дехто називає мама. Ну, це неодноразово було. Я хотів тільки додати, що тут потрібно або стати другою мамою в якомусь маленькому аспекті, чи взагалі так, всіх аспектах, але це має бути вроджено. Це має бути вроджено. Дивлюсь на Олю і думаю, ну природжена вихователька в садочку і все. А до речі, чому обрала саме таку професію? Це, можливо, інколи так буває. Батьки кажуть, так, потрібно йти от вихователем, бо це дуже класно. Чи сама все ж таки хотіла? Це взагалі сталося випадково, можна сказати. Я все-таки закінчила в Луцьку, я сама з Луцька, і закінчила в Луцьку педагогічний коледж. У мене була початкова освіта і сурдопедагогіка. І, відповідно, я хотіла йти далі, стати викладачем. Я пройшла по конкурсній програмі у наш університет, закінчила 2 роки бакалаврату, поступила на магістратуру, і в нас замдекана запропонувала мені піти в садочок. Ну, все ж таки, це твоя професія. І я довго вагалася, тому що боялася. У мене на той час не було, я сама в сім'ї, в мене ні братів, ні сестер, ні племінків, на той час ні хрещених, нуль. Тобто, на теорії я багато що знала, а на практиці не настільки добре. І тому була дуже велика боязнь того всього, але був, знаєте, поставлений перед собою виклик, який я вирішила подолати. І це була ясільна група, самі маленькі діти. Але все ж таки я, напевно, йшла з тої позиції, що як можна стати викладачем, не маючи практики з наймолодшими. Як можна студентам викладати, як поводити себе з дітьми, як повестися в тій чи іншій ситуації, якщо ти не знаєш сам цього не пробував, практиці. Так. І все-таки, знаєте, в нас як була на магістратурі практика, дуже сильно відрізнялася той, хто просто вчиться, і той, хто працює. Це було вже практично. Так, мені навіть мої однокурсники, студенти підходили і казали, і так на мене дивилися, боже, я класна. Тому що я не брала лекцій, я собі перечитала, я знала, що я маю відповідати, і головне, я наводила приклади з життя. І тобто це набагато легше сприймається, і це набагато краще усвідомлюється, коли вони розуміють, що така-то і така-то ситуація. Тобто ці замислення слова, ті, можна так сказати, слова підтверджувалися простими, доступними людям. Ми з Михайлом... Слова кращого вихователя року 2019. Так. Тут немає чого додати. І ми з Михайлом перед тим, як ви завітали до нас у гості, на початку програми собі так самі придумали, якими якостями має володіти вихователь. От, якщо від вас особисто топ 5. Так, якості, які обов'язково мають бути у вихователя. Щирість. Це так, перш за все. Тому що, якщо ви хоч один раз брехали дитині, вона далі вам ніколи не повірить. Доброта, людяність, стресостійкість, це важливо. Так, і, напевно, простота, така певна дитячість. Бо, щоб виховувати дітей, треба певною мірою самою бути дитиною. Абсолютно бути відкритим до
Друзі, всі, хто ще не знав, запам'ятайте ці топ-5 якостей, але все ж таки я вважаю, що велику левову частку тут має місце вроджене якесь таке, ну, природній такий магнетизм. Це як от Іра Прокопишин, ведуча ранкових шоу, так і Оля, вихователь у дитячому садочку. Можливо, ти маєш рацію. Олю, спасибі, що ви сьогодні до нас завітали, знайшли час з самого раночку прийти у студію. Я ж нагадаю нашим телеглядачам, що ми спілкувалися з переможницею конкурсу «Вихователь року 2019» Ольгою Клюкас.